Про те, що війна – це коли прилітає і до тебе, тепер знають росіяни з Ленінградської області, Тули, Орла, Смоленська, Сочі. І це знання шириться. Дрони запалили як на півдні в Чорноморському Туапсе, так і на півночі в Балтійському терміналі Усть-Луга. Ну і хоча, як повідомляє Reuters, в Усть-Лузі напередодні відновили завантаження танкерів паливом, то, по-перше, навіть за 2 доби простою Україна-агресорка не дорахувалася серйозних сум, які могла би витратити на убивство українців. А по-друге, щось підказує, що завантажувати тіньовий флот танкерів своїм кривавим паливом і продавати його за півдарма тим покупцям, які ще поки не гидують бізнесом з РФ, тихо-мирно більше вже не вийде. Тож, як це впливає на війну та чи допоможе переломити її хід? Мої колеги розкажуть про це далі. У Росії свіжа бавовна. Цієї ночі вибухнув нафтопереробний завод у Туапсе, що в Краснодарському краї. Там спалахнули установки первинної обробки нафтопродуктів. У них, визнають росіяни, було 112 тонн бензину і 200 тонн мазуту. Куди біжать? Нафтобазу у Туапсе атакували дрони. Загасити пожежу вдалося лише вранці. Цей приліт – уже 4-те уражене російське нафтогазове підприємство за 6 днів. І географія широка. Бавовна останнім часом в Росії рясно вродила ще й на Ленінградщині та Брянщині. В Тулі, Орлі, Смоленську. І відстань, яку долають бавовнотворящі привіти, вражає. Наприклад, до Усть-Луги, порту на Балтійському морі, по прямій від України – понад 900 кілометрів. Раніше тамтешні жителі і подумати не могли про таке. Умовно кажучи, в 2022 році Санкт-Петербург – це була глибока тилова зона для росіян. Зараз, на сьогодні, це важко назвати глибоким тилом. З-поміж інших, саме нафтопереробний термінал в Усть-Лузі спалахнув найфеєричніше. Він – один із найновіших та найважливіших в Росії. Унаслідок атаки роботу терміналу зупинено і відновлення може зайняти місяці. Критично важливе обладнання західне і підпадає під санкції. День простою терміналу – приблизно втрата $2 мільйонів. Пожежу на об'єкті гасили 2 доби. На цей час іноземні танкери відійшли з порту, а морські поставки сирої нафти з Росії впали до мінімуму. Нині ж їм відвантажують лише нафту із запасних резервуарів. І регулярні атаки або важчі безпілотники можуть створити серйозні перебої у роботі балтійських портів, через які проходить понад половина експорту російської нафти, і скоротити обсяги експорту. А це величезні втрати для бюджету РФ, що до 40% залежав від нафти. Окрім того, це безпосередня допомога нашим силам оборони. Це обмеження можливостей таких об'єктів, наприклад, як це було в Санкт-Петербурзі, щодо постачання тієї чи іншої продукції російським військам. Це одні з найбільших логістичних об'єктів, логістичних вузлів. Отже, якщо вони не будуть повноцінно працювати, то і відповідно не буде достатньо ефективного постачання паливно-мастильних матеріалів, інших якихось елементів для російських окупаційних військ. Знищення терміналу у Балтійському порту змушує росіян вирішувати, як компенсувати втрати. Оскільки, наприклад, порт у Новоросійську міг би прийняти додаткові 300 тисяч барелів на добу, втім, це аж ніяк не перекриє збитки від призупинення роботи Усть-Луги. За інформацією видання Bloomberg, така ж проблема з іншими терміналами. Їхні потужності чи логістичні особливості не дозволяють цього зробити. Тим часом у Ленінградській області на швидкоруч латають свою діряву ППО, стягують комплекси «Панцир» та «С-300». Для цього, на думку військових аналітиків, їм доводиться перетягувати установки з фронту. О, все, вон С-300. Я служив на такій. Все, стоять на всій вокруг Питера. Так що, ребята, готуємося, б***ь, худшому. Нових засобів ППО зробити достатньо не встигають. До всього на завод у Тулі, що виробляє панцирі, днями теж прилетіло. Відсутність необхідної кількості засобів протиповітряної оборони і більш того, постійне їх зменшення через знищення в зоні бойових дій. Все це призводить до того,
що росіяни не будуть мати можливості захищатися від таких ударів в своєму повітряному просторі, про яку б зону ми не говорили, ближнього тилу або глибокого тилу. А отже, кажуть аналітики, окрім безпосереднього ефекту економічних втрат, діє і психологічний, адже росіяни дедалі більше відчувають війну на собі. Стає ясніше, у що втягнуто російське населення своїми лідерами, у що воно встрягло і що, як здавалося, з ентузіазмом підтримувало. Адже війна поширюється по європейській частині Росії. І це добре, адже стає дедалі складніше заперечувати, що війна шкодить самій Росії. І хоч ставка на прозріння росіян – це гра у довгу, чи не найбільше психологічний ефект важливий для партнерів України, кажуть оглядачі. Це показує решті світу, як Україна долає думку, котру насаджують деякі західні партнери, що війна зайшла в глухий кут і її неможливо виграти, тому що погляд на саму лише статичну лінію фронту затьмарює багато інших важливих речей, які надають динаміку війні. Будь-що, що демонструє можливість України завдавати ударів глибоко в тил Росії, важливий внесок, що підриває шкідливе враження, ніби війна зайшла в нікуди. За натяками українських спецслужб, на росіян чекає ще багато неприємних сюрпризів. Адже новітні розробки СБУ дедалі більше підтверджують, вони набагато що здатні. І в морі, і у небі. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».